Трускавецькі пенсіонери можуть їздити безкоштовно у міському транспорті лише з 10 ранку до 3 години дня. Міський виконком прийняв рішення, у час пік вранці та ввечері міські автобуси можуть перевозити не більше 3 пільговиків за рейс. Пенсіонерів така ситуація обурює, а водії пояснюють, по-іншому маршрут себе не окуповує. Коли ми здійснюємо пасажирські перевезення в місті Трускавці, при умові, при рахунку, що 2 пільговиків, коли була ціна 1 гривня, 2 пільговиків в один бік і в другий бік, виходило, що в рік ми перевозимо, фірма перевозить пільговиків приблизно десь на 200 тисяч. За 8 років це вийшло 1 600 000. Возять пільговиків містом по 3 вранці та ввечері від середи. У Трускавецькій міській раді кажуть, обмежити перевезення пільговиків у час пік були змушені, аби перевізник не відмовився працювати взагалі. Але якщо врахувати те, що сьогодні ми не маємо ні однієї території, де з місцевого бюджету сьогодні йде відшкодування, вони, на мій погляд, прийняті такими, що дозволяють сьогодні врахувати думку і громади, і перевізника. Без обмежень пільговики возять лише з 10 ранку до 3 дня.